Добрий день. Віталій Володимирович. Віталій Володимирович. Цікаво. Ви так на німецькій говорите, класно. Скажіть, будь ласка. Вот сюда, леворуч. Уже видно. Поздоровался. Це у нас кандидат потенційний резервіст. Знаєте, що у вас є сьогодні ще один потенційний резервіст. Я керівник центру територіальної оборони. Дякую. Присаджуйтесь, буду присаджуйтесь. Телефон дзвонить. Де машина? Володимир Ключков. Я понял. Ми сказали, що ви другий. Володимир, в якому ви районі перебуваєте конституційного району? Росію. Значить, тоді я ваші документи спрямую до російського територіального конфлікту, де знаходиться батальйон російської армії. Щоб ми вже надали заяву, і документи, які ви зачинили свою підтримку, звичайно, територіальна справа. Співбесіду з вами, я так розумію, що провели. Вам запропонують тоді посаду. Яка у вас посада? Я вам запропоную на посаду. Після проходження всіх медичних процедур, які ви повинні пройти військову комісію. Медична комісія проходить в військовому комісаріаті. Зараз вони називають територіальну комісію. Після цього зазначені документи військової територіальної комісії заправляються військового госпіталю. Після оперативного висновку, це називається ТКРА. Вам доводиться графік проходження вальних навчальних зборів на протязі 22 року до 20 рік, до 20 років. На своїй посаді, в своєму підрозділі, визначений час, срок, щоб ви могли спланувати свої відпустки, на роботу, щоб все було у вас. Ну, його виключить командир батальйону для проходження військової медичної комісії. Всі документи я передам командиру батальйону, він сформує самого справу кандидата в медичність і все. І після проходження медичної комісії, я думаю, що у вас по здоров'ю все добре. Задаємо операцію. Дякую. Дякую.
Тогда вставай, там я принесу тебя. Женя. Актер театра и кино. Шановні представники засобів інформації, ми зараз з вами знаходимося в першому центрі. Шановні представники засобів масової інформації, ми зараз знаходимося в першому центрі рекрутингу резервістів територіальної оборони міста Києва. Другий центр зараз знаходиться на лівому березі на вулиці Війська, який зараз підготовчі роботи, і він почне свою роботу. Також знаємо, що багато небайдужих киян звертаються, розуміючи складну ситуацію і загрозу нападу на Україну з боку агресора. Багато небайдужих киян, які є патріотами на сьогоднішній день, готові захищати нашу батьківщину, готові захищати свої міста і селища. І ми дуже дякуємо за їх громадянську позицію, небайдужість. Зараз ми бачимо не тільки чоловіки, які мають військовий бекграунд, також багато жінок записуються, людей, які небайдужі, які готові захищати свої родини, своє майбутнє, майбутнє нашої країни. І в цьому напрямку на сьогоднішній день ми, як міська влада, робимо все для того, щоб проходження цієї документації було максимально швидке. Співпрацюємо також з Збройними силами України, коригуємо наші спільні дії для того, щоб максимально швидко, без будь-яких бюрократичних перепон, бажання людей реалізувалися, вони знову стали при, ми сподіваємося, що цього відбуватися не буде, але при необхідності вони готові з зброєю в руках захищати свою батьківщину. Особлива увага до тих людей, які мають вже військовий бекграунд. Багато з них проходили службу в рядах Вооружених сил України. Але також навіть ті, хто не проходить ці служби, готові долучатись. І наше завдання в достатньо короткі терміни надати всю необхідну інформацію, зробити підготовчі курси, підготовку для людей, для того, щоб вони могли при необхідності також ставати на захист наших міст. Дуже добре, що сьогодні Володимир Володимирович відгукнувся, також написав зараз заяву про територіальну оборону міста Києва. Я переконаний, що він зможе там сам відповісти на питання, а якщо будуть питання в засобах масової інформації, зможу вам довести інформацію, яка на сьогоднішній день є. Місто робить все, що в наших повноваженнях для того, щоб забезпечити, підготувати місця укриття, бомбосховища. Я вже казав, що в місті Києві знаходиться 500 бомбосховищ і 4500 приміщень подвійного призначення, де в разі необхідності люди можуть укритись в випадку нападу, загрози, бомбардування. Ми співпрацюємо, як вже казав, з військовими, координуємо наші дії і в разі необхідності готові, я переконаний в тому, що кожен мешканець нашого міста, кожен громадянин України повинен стати на захист нашої держави. Ще одна ключова складова. Нападають тільки на слабких. Ми повинні показати, що ми готові захищати нашу країну при необхідності. Ми готові зробити все для того, щоб не допустити агресора на нашу територію. І в цьому випадку, коли вони будуть знати, що це буде коштувати достатньо дорого і ніяких подарунків не буде, це буде доброю запорукою того, щоб хтось мав наміри агресивно атакувати Україну.
велика кількість людей вже записались до територіальної оборони. Запис далі, бачите, продовжується. І щиро вдячний небайдужим людям, які готові виконати свій ключовий захист держави, захист себе, захист свого. Володимир Володимирович, можу надати вам слово, можете розказати, що ви тут робите. Дякую щиро. Що ви тут робите? Дякую. Доброго дня. Вітаю. Сегодня я подписал и сдал документы бригады территориальной обороны города Киева. Наверняка многие спрашивают, какая у меня мотивация. Моя мотивация – это любовь к моей стране, любовь к моему городу Киеву, любовь к моей дочери, которая ходит в школу буквально пару сантиметров отсюда. И это любовь меня мотивирует защищать нашу страну, защищать наш город. Поэтому сегодня я подал документы, чтобы быть в бригаде территориальной обороны города Киева. И также мотивирую всех, не безразличных, сделать то же самое. Эта любовь нас объединяет против любого врага, который будет. Если есть вопросы, с удовольствием отвечу. When I'm fun not, questions, Дякую. Vitaly, the Americans believe an attack is imminent. The French said today that they don't see any sign of an imminent attack. Who is right? How worried are you? Always, I talk to anyone. We're friendly and peaceful nation. Gas-friendly people live in Ukraine. We never aggressive to any countries. But if somebody will be aggressive against Ukraine, we have to defend our future, our words, our families, our cities, our country. And we have to prepare for that. We're not weak. And any aggressor have to understand if they do it aggressive activity against Ukraine, they have to pay huge price for that. We're ready to fight. We never want some aggressive activities. But we have to be prepared to defend our country. And if we will be strong, aggressor thinks many times about unfriendly activity against Ukraine. Vitaly, one of the big questions is about what's happening to this country's economy. President Zelensky, just about 10 days ago, was annoyed with the Biden administration for saying an invasion was imminent. Now we're hearing that other leaders in the West are calling into question whether Mr. Putin is going to invade. Do you think the mixed messages from your president are a problem when you're trying to recruit people to a civilian defense force? First of all, I want to say thank you very much for friends of Ukraine. Thank you very much for every country who support Ukraine. We have young democracy. It's our vision to build European country. And yes, of course, our vision not accept from Russian Federation which they will to repeat Soviet Empire. If we have support, financial support, political support, weapon support, we will be much more stronger. And before our enemies make attack against Ukraine, they have to think we are strong. It will be very painful price for everyone. And some question, what you give me is good question to President of Ukraine, but I want to say thank you very much
to weapon support, we will be much stronger against aggression with our support. Together, we are strong. And that's why, thank you very much for every politician in the world, for every country, for every government who support Ukraine. Regarding your question, right now is huge discussion about we will be attack Ukraine. If we will be attacked, where have to happen aggression, how it will be developed situation. We hope our diplomats, Ukrainian diplomats, give all knowledge to stop this aggression in a diplomatic way. If not, we have to prepare to take weapons in our hands and defend the country. Mr. Klitschko, the Prime Minister of the Netherlands is here today to offer help. What does your city need most now? We need, we communicate right now with different scenario of development of situation. We need communication. If in one second the communication doesn't work, if the internet doesn't work, and then phones doesn't work, we need communication systems. We need for that case some equipment for extreme situations, but we prepare right now, and I give you a list of equipment what Kyiv have to need to diplomats, and we hope in very short time we receive that. Mr. Klitschko, Leona Shiligar television Croatia. Zoran Milanovic, our president, said that Croatia would in no way get involved in I'm the sorry, crisis. Can you hear me? I heard it pretty bad. Can you repeat, please? Leona Shiligar television Croatia. Our president, Zoran Milanovic, said that Croatia would in no way get involved in the Ukrainian crisis if it escalates. Does this surprise you in any way? I'm surprised. I'm sorry. Did you hear me well? I hear it not so well. That's why. So, once again, Leona Šiljak, RTL television from Croatia. Zoran Milanovic, our president, said that Croatia would in no way get involved in the Ukrainian crisis if it escalates. Does this surprise you in any way? Short message for every European country. If will be nightmare, and we everybody hope it's never happens a war in our territory. If will be worst case scenario, this will be a disaster not just for Ukraine, for all the European stability of instability in the whole region. And that's why I understand that so many international attention to Ukraine, because it have impact not just for Ukraine, for whole region, for whole Europe. It's our main goal. Do it everything to stop Russian aggression. It's never happens in the history. In 30 years independence of Ukraine, more than 100,000 soldiers right now stay in the border of Ukraine. We hope not, it's not happens, but every leaders have to think 2-3 steps before. If the war scenario will be developed in our country, it's have impact to every European country. You have to understand that. Volodymyr, have you been able to use your international contacts to rally support for Ukraine in any way? I'm not a politician, between two brothers, and I've been always an activist for all the years. Either it was 2000 and Orange Revolution 2000, or it was
or it was Maidan, or now. It is an active part that is in me that I cannot leave just like that. When seeing my country is geopolitically struggling, so I'm right here. I can't stand still, and I won't. That's why I'm here, that's why I signed up today for territorial defense of the country and the city. And as my brother just mentioned, hopefully there are smart enough steps that are going to be and not to interface and not get into the Ukraine. So it's already happened in the east of the country, as well as in the south with the Crimea. So, as I said, I'm just an activist, and I really want to, with this gesture, open up people's mind and just do the same. Stand for your home, stand for your country, stand for your families. I just mentioned that my daughter, I don't know if you heard, obviously you heard, but they understand it was in different language. But my daughter is going to school here. So any parent is going to protect the environment of your child. There are two ways: you can run or you can face the challenge. So my choice was to face the challenge and just protect the environment of my family, my friends, my relatives, my daughter, period. And also, I want to give also the answer for Croatian television. Some people told I received information we overestimate whole situation. If we doesn't have bad experience, the Russian occupied Crimea, Donetsk, Lugansk, 13,000. If 10 years ago somebody told Crimea occupied, Donetsk, Lugansk occupied, the Russians support with weapons, financial support, make a propaganda. 13,000 Ukrainians died during this period in the last 7 years. And that's why we have to be prepared for any scenario. Let's see how develop whole situation. We hope this war not started. We have to show our skills and give the message to aggressors. If they make unfriendly activity to our country, they have to pay painful price to that. Mr. Klitschko, do you think this is the combat of your life? And second question, what will you do? What will be the first thing you will do if there is an attack here in Kiev? We have scenario for worst case and many of scenarios, and we together develop this program together with Ukrainian military forces, and we have to work together and coordinate our activities, how to defend our city. Sorry, I can't say more in this question. You are both boxers. Isn't this exactly like a stare down? And you want I wish there could be the stare down. It's not just stare down, but it's definitely facing the challenge that is in the front of the country, in front of the people. And it's not just the country. I believe that world security is depending on what is going on today in Ukraine. And I hope it's not going to be given up. And as was previously mentioned, hopefully the worst case scenario is not going to happen. So we'll all pray for and hope for that. And if it's the case, then there are going to be consequences. It's not just, I believe for the aggressor, it's not just to face a strong Ukrainian army, it's just to face strong Ukrainian people. It's not just the army in the front, it's this amount of people with hearts in the back. And I believe that we're defending our right to choose our future, which it was before,
And this right, we're not gonna give up. So we were always fighting for it, and we'll continue doing that. You won't blink. I'm sorry? We won't blink first. I believe that all that was just said, clearly said in this statement by the mayor, we're prepared for the worst case. It's not just we're pushing it away and saying it's not going to happen, everything's going to be fine. Who would have thought that anything would have happened with a war with Russia in this case, in Ukraine, the most friendly nation in the world. But it happened. So that's why we just need to calculate any scenario and need to be ready for any scenario. And that's why we're here, and that's why we're making all the necessary steps. And that's why you're here, guys. And thank you so much for spreading the news, because the more Ukraine is going to be, or the more spoken about Ukraine and the situation, the better it is for the country and for the sake of the world, for the peace and not the war. With the Crimea, with Donetsk, Lugansk, so show us we have to be prepared for worst case scenario. We hope it's not happens. But if aggressors come to our country, we doesn't have another choice. We have to defend our city, our country, our future as democratic European country. Is the United States doing enough to help Kiev, to help Ukraine? It's right now it's not right question to enough or not. We want to say thank you very much for support. It's already is very important. Any support of our country. And also thank you very much for you pay attention to Ukraine. We pay attention to our independence. And thank you very much for everyone who support our territorial integrity and independence of our home country. It's very important, and thank you very much for your question. We have to leave for now. Віталій Володимирович, питання є. Якими завданнями безпосередньо територіальна оборона буде керуватися в місті Києві? Це перше питання. І друге питання – система оповіщення. Чи пропрацьована система оповіщення? Якщо вона є, то в якій мірі? Система оповіщення в випадку надзвичайних ситуацій буде включена сирена, це означає, потрібно буде обов'язково включити засоби масової інформації, радіо, телебачення, інтернет, отримати інформацію, відносно якої буде вже даний відповідно вказівки. Це перше. По-друге, система територіальної оборони включає захист і захисні споруди, і ключове завдання об'єкти критичної інфраструктури міста повинні працювати. Це стосується електрики, водопостачання, теплопостачання, і наше завдання також охорона цих об'єктів для того, щоб життя в нашому місті далі продовжувалося, ні в якому разі ті сервіси, які знаходяться в місті, повинні не зупинялися. Це вкрай важливе завдання охорони тих ключових об'єктів, які знаходяться на території столиці України. Віталій Володимирович, про саме Україна 24, таке запитання. Чи є зараз якась статистика, скільки вже резервістів подало документи по Києву чи саме у цьому центрі? Я знаю, що сотні резервістів кожного дня приходять і записуються до територіальної оборони нашого міста. Загальну інформацію зараз я вам по об'єктивним причинам не можу сказати, а можу сказати, що вже ми можемо рахувати тисячі. Дякую вам за ваш час, за ваші питання. І потрібно бути сильними. Be strong is very important. We are strong. We strong with our idea, with our vision, with our brothers, and with our, how told my brother, love to our families, to our cities, to our country. That gives to us amazing power. We're not aggressive to anyone. We're friendly nation, we're friendly country. But if aggressors come to our country,
we have to give the debt, and the aggressor have to pay huge price for that. Painful price. We're ready to defend. Thank you. Ми вийдемо на вулицю, не штовхайте, будь ласка. Так, добре, давай так. Я ж чекав такий. Добре, давай так. Що робиш? На вулицю? Щасливо, тримайтеся. Бігайте. Deutschland ist das wichtigste Land in Europa und Deutschland hat immer unsere Unabhängigkeit unterstützt. Immer hat unser Wunsch unterstützt, ein europäisches Land zu werden und wir brauchen weitere Unterstützung, politische Unterstützung, finanzielle Unterstützung. Wir brauchen, wenn es möglich, wir fragen, wir sind nicht aggressiv. Wir wollen keine angreifen. Wir wollen uns verteidigen. Aber gegen eine der stärksten Armee in der Welt, die russische Armee, wir brauchen Waffen. Danke für Helme. Aber das ist nicht genug. Weil wir brauchen. Все. Was ist Ihre Nachricht? But it's definitely I believe as long as President Biden, presidents in this case, something that is happening and possibly military invasion. It's definitely the brother said, thank you so much. The U.S. and other countries that are giving any support. Also you guys. If you are here in person and reporting action happening in the country, hopefully nothing is going to happen. But if then What leverage do you think the West has with that? I'm not a politician, but in my opinion, to be like saying it from the point of view as a regular person without any political office in the background, I believe that sometimes the West shows weakness in certain situations that we need to be more united and protect each other and protect our interests. Protect our muscles that we've been fighting for in development in different countries of the Western world. I believe this unity and strength. We see Скажіть, будь ласка, а в яких військах ви будете служити, якщо раптом чи служили, чи володієте зброєю? Якщо ви були зараз з нами, ви повинні чути, що було сказано. Що зараз я подав заявку. І потім це йде в такому графіку з наступними кроками, хто буде в якій посаді, так казати посаді, так, в якому батальйоні, які буде розпорядження. Тобто ви готові виконувати накази і діяти на захист міста? Я готов захищати нашу країну, наше місто. Я не буду вдаватись в деталі.
Це буде враховано пізніше, якщо ви це чули. Тому, будь ласка. Дякую. Як ти знаєш, що ще подавати документи, розкажіть людям, які, може, захотять теж подати, що треба зібрати і як це все відбувається? Можна зайти на страничку територіальної оборони. As modern European democratic country Ukraine. This panic is bad, it's very bad, it's not panic, but we have to be prepared for any scenario. For example, with Crimea and Donetsk migrants show us we never accept before it can happen, but today it's not reality. 13,000 Ukrainians we don't want more pay for that. It's first time in the history more than 100,000 Russian soldiers in Ukraine. The question is why? What they do there? The question is clear. They is not friendly. Я разговаривал с Долженко. Он генерал. У нас джинс на примете. Британский поток, который все высыпали. У вас никаких нет Долженко маршрутских. Правда, я сюда пошел тоже. Зачем завтра война? В основном фотографии не земли, понял? Without propaganda war, what with Russian Federation, with one goal to rebuild Soviet Union. Коллега, excuse me. If you understand the rules, Mr. Peter, if you don't play by the rules, then there's one rule. You have to stay attention, strong investigation. That's why we need to that's why we have to show our skills and to be prepared. Any I don't want to take it easy. I want to say thank you very much for this help. Also important. But without modern weapons, we can't win the war with just
Ви казали про курси для тероборони, а що це? Я? Ви казали, що будуть плануються якісь курси для тероборони. Ми такі курси для тероборони ми курси з тероборони ми будемо робити і робимо разом, координуючи нашу активність з Збройними силами України. Обов'язково. Це повинна бути чітка координація наших дій. По-іншому воно не працює. А є якісь чіткі плани, що це будуть за заходи? Це будуть стрільбища, там плани по тактиці? Це буде і так плани по тактиці, це військова підготовка, розуміючи, що зараз долучається багато людей, які мають військовий бекграунд, але тим не менш потрібне тренування, і тренування ще заплановане для територіальної оборони разом з військом. Дякую. Ну, це кадр нормальний. Что, Саш, давай пройдемся по бэку. Где мы с тобой находимся сегодня? Что это за скопление журналистов, расскажем. Ну, ты же видишь, что на месте присутствует и мэр Киева, и его брат. Брат сегодня пришел, записался в територіальну оборону Киева. Также мы пообщались сегодня с несколькими резервистами, их немного. Организаторы говорят, что нужно более массово информировать население по поводу того, что они могут записаться в територіальну оборону. Города рассказывали по поводу условий. Вот, ну. В самом мероприятии. Да. Сегодня мы побывали в... Самое интересное, вот сейчас мэр разговаривает с дедушкой в доме со звездой на Крещатике 25. Бомбоубежище есть, ну, как бы пункт, и оно не в очень хорошем состоянии. То есть вот дедушка уже многие годы добивается того, чтобы подвал привели в порядок, чтобы там можно было бы, скажем так, ну, пересидеть опасность на случай войны. Вот сейчас, я так понимаю, дедушка рассказывает мэру по поводу писем, которые он писал в мэрии, просил, чтобы подвал здания со звездой привели в порядок. Так вот, скользко. Сколько мэр помогает упавшему телеоператору. Да, мы сегодня посетили центр, рекрутинговый центр по набору территориальной обороны Киева. И также сегодня приехал сюда и наш мэр. Ну, брат мэра, кстати, сказал, что он готов защищать город, страну, свою дочь. Вот. Ну и, собственно, мир. Правда, не сказал, в каких войсках он служил. Вот, ну, сказал, что... По-моему, на брифинге было слово «механизированный», то есть это... то есть он танкист? По росту. Нет, не подходит. Но он сказал, что пока, ну, не говорит, не знает конкретно, что позже к нему там обратятся, и он выберет ту должность, которая у него записана в военном билете, который у него есть. На данный момент брифинг уже окончен. И мы видим, Виталий Владимирович готовится к отъезду. Знаете, очень много было заграничных наших коллег. Wacht das bitte. Ja. Weißt du warum? Diese Meldung war zum Beispiel am Abend. Мероприятие, можно сказать, официально окончено. Мэр посетил сегодня рекрутинговый центр. Он находится в центре помощи ветеранам АТО.
И мы будем заканчивать нашу трансляцию. Также вы можете увидеть комментарии рекрутов, которых мы сегодня словили. Также был комментарий замглавы. Подскажи мне, Саша, это был комментарий замглавы департамента Муниципальной безопасности КМДА. Вот так. Ну, спасибо, друзья, за внимание. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, ставьте свои комментарии, пишите комментарии, ставьте лайки. Увидимся с вами на новых трансляциях. Спасибо за внимание еще раз.